Попри дію правового режиму воєнного стану, органи прокуратури продовжують ефективно виконувати свої функції. Наразі для українського народу важливо не лише захистити суверенітет і територіальну цілісність України, а й зберегти правову державу. Адже законність – це основа, на якій розвивається цивілізоване суспільство. Реалізуючи свою конституційну функцію представництва інтересів держави в суді, органи прокуратури Хмельниччини спрямовують свої зусилля на вирішення найгостріших питань, одним з яких є забезпечення права власності держави на землю. Наша країна справедливо визнана одним з флагманів в аграрній сфері, що робить значний внесок у продовольчу безпеку світу. Відтак, землі сільськогосподарського призначення є одним з основних ресурсів країни, який становить її економічний фундамент та забезпечення соціальних прав її громадян. Такі землі займають 70% території Хмельниччини, яка є аграрним регіоном. Реалізуючи надані законом повноваження, нами встановлено, що частина таких земель всупереч вимог закону перебуває у власності іноземних громадян, у зв'язку з чим вжито заходи до усунення таких порушень та відновлення порушених інтересів держави. Приналежність землі українському народу закріплена Конституцією України. З урахуванням зазначеного, держава передбачила в законодавстві застереження, відповідно до яких один з найцінніших ресурсів, а саме землі сільськогосподарського призначення, не можуть передаватися у власність іноземців. Разом із цим, іноземні громадяни та особи без громадянства можуть набувати право власності на такі ділянки в порядку спадкування. Проте вони протягом року підлягають відчуженню. Заборона на відчуження таких земель іноземцям не поширювалася навіть при встановленні державі мораторію на їх продаж. Невиконання вказаного обов'язку відповідно закону є підставою припинення права власності на земельну ділянку шляхом конфіскації за рішенням суду. У даному випадку втручання держави у право мирного володіння майном передбачено законодавством, яке є доступним, чітким, а наслідки його засування – передбаченими. Легітимною метою такого втручання є публічний інтерес у збереженні земель сільськогосподарського призначення. Захищаючи інтереси держави у визначеному законному порядку, прокурорами Хмельниччини встановлено понад 450 фактів перебування у власності іноземців земельних ділянок із порушенням законодавчо встановленої заборони. Реагуючи на виявлені порушення, уже пред'явлено 170 позовів про повернення майже 300 гектарів землі сільськогосподарського призначення. Наша вимога – повернути кожну таку ділянку у власність держави. За результатами розгляду таких позовів прокуратури у цьому році, судами постановлено повернути більше 180 гектарів земель, з яких уже 170 зареєстровано за державою на праві власності. Вказані результати є прикладом ефективної та системної роботи і захисту інтересів держави. Робота на вказаному напрямку триває. Працюємо заради перемоги.